Свято у кожному куточку міста. Дніпро тепло і душевно відсвяткував Різдво. У різних районах для містян облаштували фотозони, фудкорти з традиційними смаколиками, конкурси з призами. Усмішка з облич дніпрян і юних, і дорослих не сходила, адже у темні часи знайшлось місце для світлого дива. Розваги організували за міською програмою «Від Різдва до Різдва». Настрій свята у наступному сюжеті. Просто небо під різдвяні пісні та з традиційними смаколиками. Дніпряни зустріли Різдво за григоріанським календарем. І така атмосфера по всьому місту. У парках, скверах, біля шкіл та в дворах. Всього 44 святкові локації. Ми прийшли на праздник. Та тут дуже веселі пісні та угощають сладостями. Ми танцювали разом з всією групою. Юні дніпрянки прийшли святкувати до бульвару Слави. Кажуть, зняли кілька відео для соцмережі. Воно вже зібрало багато переглядів. Місто Дніпро – це місто миру, тиші та злагоди. Багато родин, які мали можливість переїхати з зони бойових дій і зараз знаходяться у Дніпрі, найбільш цього все відчули. Завдяки українським військовим, я думаю, найбільш скоріше ми будемо мати перемогу, якою ми всі так чекаємо. Завітала на свято і дніпрянка Ганна. Ділиться, вдалося відволіктись від буденності. Дуже приємно, що незважаючи на цей час, є ці маленькі, великі свята і для дітей, в особистості, для похилих мешканців, незважаючи на те, що нема навіть снігу, але свято в душі. Потеплішало. Святковий майданчик розгорнули і в середмісті. На Європейській площі містян частували гарячими стравами. Діти бавились з аніматорами. А в парку «Зелений гай» усіх пригощали супом та кашею. Все пробували, плов пробували, булочки, чай, все вкусно, спасибо дівчатам, хто організував. Все прекрасно, діти відпочивають. А у сквері на вулиці Передовій дніпряни, окрім смаколиків, радували ще й виступами творчих колективів. Це свято проходить у нас по 7 локаціям. Це сквер Прибережний, парк «Зелений гай», парк Шевченко, сквер Клюєва, сквер Західний, сквер Янгеля та парк Пісаржевського. Коли ми робимо в наших парках, в наших скверах якісь заходи, вони приходять з дітками, гуляють, улибаються, дітки веселяться. І це дуже радує. У сквері Прибережне додали ще й новорічні фотозони. Святковий настрій створили й у пункті незламності однієї з дніпровських шкіл. Ніколь Савченко, Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».